Чемпіонат Львівської області серед юнаків та дівчат. Фінальна зустріч. Перший сет – Запотічна – Лівач 0-0. Другий сет. Лівач Запотічна 1-0. Третій сет. Запотічна Лівач 0-2. Баланс 10-10. Гра на більше-менше. 11-10. 12-10. Четвертий сет. Лівач Запотічна 2-1. Гравець Лівач встановила внеземний контакт з торцевою частиною столу. П'ятий вирішальний сет. Запотічна Лівач 2-2. Відбувся перехід гравців. Хтось засікав, щоб вона робила копс.
Я ноги не можу включати, бо я боюся, що я смикну плечей. Тому якось само собою я ноги виключив кожу зарядку. Два дня в мене така проблема на нашому зараз. Розім'явся, але сиділи дуже багато. Там просто в США, там кисло. Я тільки виднувся. Сильно потягнув. Включил?